Не зрадити мрію, неспроможність повноцінно ходити – не вирок. Франківчанка Христина Стефінів нині є популярною ведучою однієї з радіостанцій Прикарпаття. Та свій шлях до професійного мікрофона і прямих ефірів дівчина починала боротьбою з ДЦП. Як не впасти духом і довести цілому світові, що мрії окрилюють і повертають до щасливого життя? Дивіться далі. Їй важко ходити самостійно, але вона весь час стоїть, багато посміхається і частує глядачів порцією добірних жартів. Радіоведуча з Прикарпаття, яка цьогоріч завершила навчання у Франковому виші, приїхала до Львова, аби поділитися своїми навичками із галичанами. А їх у неї хоч греблю гати, бо ж навіть важка недуга свого часу не завадила тендітній мрії дівчини – говорити до людей через радіоприймачі. Вони просто навчили любити себе і любили в сім'ї. Я думаю, що це найважливіше. Зараз я хочу навчитися ходити просто для того, що це реально комфортніше. І що я, напевно, тільки зараз до цього дозріла. Всі питають, чому я не робила цього раніше, та тільки тому, що мені там було нормально. У тебе все вийде, але доведеться трішки потерпіти. Мама дівчини зізнається, що бували моменти, коли опускалися руки, і мрія здавалася неосяжною. Та роки наполегливих тренувань і підтримка рідних зробили свою справу. Христина – радіоведуча і вчитель з риторики. Я, починаючи з народження Христинки, працювала постійно над тим, щоб власне, вона не зациклювалася на своїй хворобі. Тобто вона отримала травму родову і вчила її просто бути сильною, йти вперед і цікавитися світом, цікавитися всім, що вона може почерпнути. Завжди стукала і її відчиняли. Христина ніколи не боялася вголос говорити про свої проблеми, але й не зловживала хворобою заради кращого ставлення до себе. Скажімо, є люди, які намагаються деколи тиснути на жалість. Христя цього не робить ніколи. Це для неї, так би мовити, свого роду табу. А інколи Христина навіть дає життєві поради, які не просто потрібні, аби вміти добре говорити, але й робити світ добрішим. Найважливіше, що ми можемо дати нашому глядачеві, слухачеві, аудиторію, це любов і діалог. Мрій не буває багато, якщо ти наполегливо йдеш до того, аби втілити їх у життя. Олег Галій, Іван Мазуренко, НТА Новини.